Ми щоденно контактуємо і говоримо із начальником штабу, я так розумію, по місту Полтави, директором управління охорони здоров'я, що профілактична робота, особливо в транспорті, особливо у громадських місцях сьогодні була посилена, тому що кількість виявлених хворих все-таки сьогодні більше виникає і по місту Полтави. Періодично ми бачимо десь якісь маленькі такі підйоми є по місту Кременчуку. Сьогодні зосереджуємо увагу там на Карлівку, періодично появляються випадки, тому, шановні колеги, робота є надзвичайно серйозна і відповідальна з приводу нас. Ми бачимо, що тенденція по кількості летальних випадків, вона зменшується, це дуже добре. І в реанімаційних відділеннях сьогодні, блоках інтенсивної терапії на підвищеному кисні знаходиться 73 людини на ранок сьогодні. І отримують допомогу через апарати ШВЛ, це 33 людини.